Вітаю, це Львів Медіа. Мене звати Юрій Лаврін. Це старший солдат 72-ї бригади 48-го окремого батальйону Максим Доценко. Мені з вами зараз за честь спілкуватися. Я надію, що ця розмова буде дуже важливою для багатьох українців, які, зокрема, постраждали на війні, адже у вас є поранення, і попри це поранення ви залишаєтесь вкрай оптимістичною людиною, і мені здається, що такими, як ви, потрібно надихатись. Вітаю вас. Вітаю. Я б хотів розпочати з позитиву. Зараз вже весна на дворі, зимовий сезон катальний закінчується. Ви встигли його відкрити, попри те, що втратили ногу. Як це було? Як вам сноуборд? Сноуборд – це щось неймовірне, бо я дуже давно, мабуть, останні роки 5-6, я дуже хотів навчитись кататись на сноуборді. Він мене завжди більш так приваблював. От лижі не так, а борд він здавався як більш таким крутішим. І все. Я в один момент вирішив, у мене їхали знайомі. Думаю, блін, а коли як не зараз? Я розумію, там, що кажуть, щоб навчитись ходити, треба там півроку реабілітації, але за сноуборд ніхто нічого не казав. Я думаю, це зараз якраз саме час. Тому я просто поїхав. Так, звісно, спочатку були нюанси. В перший день важко було тримати баланс, ще щось. Але мені попався гарний тренер, і буквально на другий день він вже просто притримував мене так на відстані за руки. Досить добре почав кататись. Я 5 чи 6 днів підряд відкатав. Так, це досить виснажливо, але емоції, які я отримав, і, по-перше, від драйв від спуску, від швидкості, а по-друге, що те, що немає от такої ноги, як старої, і я не втратив нічого. Є певні в плані технічні нюанси, але насправді можливо все з протезом. Це взагалі не питання. Ви будете ще цього сезону кататись, чи вже до наступного? Ні, через тиждень-півтора я хочу ще раз поїхати, закріпити результат. Ви не вміли правильно кататися? Ні разу ні на лижах, ні на борді, ніколи не катався. Просто захотів і думаю, коли їх не зараз. Півроку минуло приблизно, правильно, від поранення? Трішки більше. Це вже, мабуть, трошки більше. 14.08 сталося поранення. Ви проходите ще реабілітацію, так? Так, я наразі знаходжусь в реабілітаційному центрі Галичина у Великому Любіні. То зараз близько в понеділок орієнтовно в мене буде зв'язок із протезфірмою, яка знаходиться в Одесі. Вони мені комплектують по моїм запросам от такий функціонал, як мені потрібен, підберуть фірму, і декілька варіантів. Бо я попросив, щоб я зміг надалі ходити в Карпати, бо з цим коліном є певні нюанси. Щоб я міг кататись на тому ж велику, поїздити зміг. І, в принципі, більш довготривалі прогулянки. Бо зараз 5-6 кілометрів на день я можу пройти. Воно досить виснажливо, плюс кінцівка повинна звикнути і м'язи трошки перебудуватись. Бо функцію цілої ноги виконує там 20 сантиметрів. Навантаження трошки більше, тому воно виснажує. Але загалом це. Чекаю, ще один протез. А що таке реабілітація? Це фізичні вправи, чи це також робота з психологом? Як це відбувається? Це і робота з психологом, це і реабілітації, масажі, різні фізичні навантаження в плані як профілактика контрактури. Контрактура – це коли нога втрачає можливість відводитись назад. Тобто, якщо ти багато знаходишся в сидячому чи в лежачому положенні, в тебе як не атрофується, а просто м'язи зв'язки скорочуються, і вони не втрачають цю свою еластичність і не може нога відводитись назад. От це все треба як пропрацьовувати. Там досить непогана профілактика. Я, звісно, з психологами я не працюю. Мабуть, бо я не відчуваю потреби якоїсь, навіть у Вінниці, коли я був, там до мене зайшов психолог і каже: «Добрий день, я такий-то, ти ваш психолог». Кажу: «Добрий день, що у вас сталося?» Я ніколи, в мене не було там ні депресії. Так, бо були моменти такого, як не жалю, мабуть, а
Немає. Але з іншої сторони, я можу змінити наявність тієї ноги? Ні, не можу. Чого я маю через це переживати? Ну, якщо я не можу цього змінити, навіщо я буду переживати? От, то з психологами не працюю, з реабілітологами вони коректують ходу, вони кажуть, як там, на яку сторону ти дуже завалюєшся, який крок повинен бути коротше чи довший. Ну, так, загалом люди працюють, і масажі, різні компресійні камери, щоб в кого мало подвижні кінцівки, вони якби їх зжимають, щоб м'язи так розминати. Там досить непогано. Ну і кормлять так, дуже добре. 24 лютого минулого року, де ви було, як ви зустріли? Я приїхав до мами в Велику Багачку на Полтавщині, прокинувся близько, мабуть, точніше, перший раз затремтіли вікна близько 4-ї ранку, потім в пів-п'ятої мама мене розбудила, сказала, типу, саме, мабуть, війна почалась, а вибухи були на Миргородському аеродромі. Це близько 30 кілометрів від місця, де я був. Але, ну, тим не менш, вікна тряслись. Ну, перша ж моя фраза, типу, відчепись, дай поспати, військкомат з 8 працює. Ну, я просто дуже сонний був. І в 7 ранку я встав, може, трошки раніше, зібрав речі. Снарягу, там в мене було багато військової, туристичної снаряги, я її розкомплектував, все як потрібно, зібрав і пішов до військкомату. Прийшов військкомат, мені видали цю повістку, направлені на медогляд, пішов в лікарню, прийшов там, це буквально в 8:30, я вже був в військкоматі з пройденою медкомісією, віддав і сидів, чекав на відправку. У вас були черги в військкоматі? Величезні, величезні, не встигали відправляти людей, навіть при тому, що я вже був повністю готовий і зібраний в 8:30 ранку 24-го, мене тільки 25-го відправили. Просто от той, хто прийшов там на 10 хвилин раніше, міг на 7 годин раніше від тебе поїхати. Тобто черги були, ну, дуже великі. Ви сказали про спорядження, ви якось готувались до війни? Ну, як казали знайомі, що ти наче все життя готувався, бо десь я щось по медицині цікавився. Як виживати в різних там умовах, там в лісі розвести вогонь без сірників. Спорядження в мене було як різне, тактичне, так і просто військова форма, берці і плюс туристичне спорядження, це там спальник каремат. Ну, так як я багато займався такими подорожами, в мене воно все було, і я розкомплектував з таких поглядів, щоб оце я можу вдягти, оце, якщо не мог, не перевдягтись, оце там якась тюрмуха, яку я підіну, в цьому я буду спати, на цьому лежати. Тобто, щоб я міг приїхати, отримати бронік, автомат, і все, зміг працювати. І в АТО, правильно, у вас був досвід? Так, це був такий, можна сказати, мінімальний досвід в АТО, але він дав якби розуміння, хоч мінімальне, що як відбувається, і все-таки трошки звички до цього шуму, вибуха і пострілів. Тобто при якомусь контакті не було цієї паніки, типу, де що відбувається, куди бігти і як лягати. Ну, і більш спокійно відносився до таких жорстких ситуацій. Можете сказати більше про АТО? Де ви служили, де бували, які роки? Це десь 17-18 роки. Я тоді був в лавах Нацгвардії, військова частина 359 в місті Кременчуг. Ми були, це був Донецька область, перед Маріуполем, дуже так не пам'ятаю, як називалися ці населені пункти, це там Сопіно, Приморськ, Піонерськ, десь там недалеко була Волноваха. Ми були якби на другій лінії, але в один момент пройшла рекрасировка, і морпехи, які стояли перед нами, вони від'їхали, а замість них ніхто не заїхав, і ну, ми якби виявились на першій лінії, хоча у нас там було там пару автоматчиків, два, мабуть, пулеметчика, ну, да, була беха, але ну, при нормальному штурмі нас би там знесли дуже швидко. Повезло, що це просто були вже такі, можна сказати, відносно спокійні періоди і напрямок плюс-мінус спокійний. Але все рівно, це там були і постріли, там були і вибухи, і ну, все це бачилось. На той момент мені було 21 рік.
Я, мабуть, якось просто от як запам'ятав, що не варто попереживати і слухати людей, які вже не перший рік. І мені хтось сказав таку фразу, що правильне чітке виконання наказу — це 80% от яку успіху, щоб вижити. Тобто нормально виконуєш наказ, без паніки, без нічого, і так. Дійсно, більше людей виживає, ніж ті, хто просто починають панікувати, бігати і так далі. 25 лютого ви вже в 72-й так, бригаді? Так, я вже був в 72-й бригаді в місті Біла Церква. От. Ми там ще певний час чекали, доки привезуть броню, бо броні не вистачало. Людей відправляли партіями, комплектували, типу, перша, друга, третя рота поїхали, перша, друга, третя рота поїхали, навіть не давали їм там номер батальйону чи ще щось. Просто перша, друга, третя рота, бо і так максимально зменшили цю бюрократичну тяганину. Але спорядження в перші дні критично не вистачало. Я точно не пам'ятаю, скільки саме ми там були, але теж я пішов собі, купив плітоноску. Думаю, якщо немає броніка, я хоча б плити якісь зможу закинути. І ми всі рвалися, типу, чого ми сидимо, давайте, поїхали, нас тут хто за скільки людей. Але дійсно логістика не могла впоратись, бо якщо там штат був, якщо не помиляюсь, там тисячі-півтори-дві людей, стандартний штат, то буквально в перші дні там до 7 тисяч зросло. І забезпечити просто не могли. Якщо навіть озброєння було, але з автоматом без броніка трошки небезпечніше. А куди вас направили? Спочатку ми були Бориспільські краї, десь ми за Борисполем були. Там відправляли деякі підрозділи, хто на Мощун, хто на Ірпінь. Нас, якби, по-перше, той самий взвод могли там розрубати надвоє і розкинути в різні напрямки. А по-друге, в нас там десь дуже жарко, людей, щоб поміняти, спокійніше напрямку якби міняли. Я був в одному із взводів. Там 29 чоловік було на відправку, а нас 30 чоловік. Мені сказали, давай зараз з наступним взводом приїдеш трошки пізніше. В результаті я зустрів одного із пацанів з того взводу, який поїхав через півтора чи два місяці, мабуть, десь чи в Чорнобильських, чи в Донецьких краях, я вже навіть не пам'ятаю. Тобто ми сказали, побачиш їх завтра, а зустрілись ми там через пару місяців. Могли б порівняти от перші дні війни і ваш досвід в АТО? Ви казали, що там вже, умовно кажучи, не так сильно стріляли. Наскільки це різниця? Тут, окрім того, скажімо так, можна сказати, що схоже. От схоже тільки те, що стріляють і гинуть люди, і там, та це все, що схоже з тим. А різний темп, різна динаміка ведення бойових дій, зовсім різна стратегія, бо якщо там було утримання, тут і наступи, і якби і авіація, і важка техніка, і артилерія. Тобто інтенсивність кардинальна. Взагалі це зовсім різні речі. Так як в перші роки, а то я не був, бо там щось років 17 було, то я попав трошки в тихіші часи, але це не порівняти, абсолютно. А яку ви роботу на фронті виконували? Стрілець-санітар. Тобто мені по посаді було як положено, якщо десь когось поранило, біжиш, забираєш. Якщо там хтось не виходить на зв'язок, а це може бути як ціла радійка, так і просто прилетіло, людина не може дістатись до радіостанції, також біжить стрілок-санітар, щоб перевірити, чи все добре. Тобто я такий був, як, по суті, медик, але стрілок-санітар, ти разом з усіма знаходишся на позиціях, воюєш, стріляєш разом з усіма, але в тебе є додаткові обов'язки, і наче варто було б поберегтись і поменше вилазити, але коли починається жарюха, лізеш просто, бо розумієш, що кожен зайвий там автомат, він ні разу не зайвий. Після Київщини на яких напрямках ви працювали? Можете розказати про кожен з них? Ми були, в якийсь період нас відправили на полігон, як на докомплектацію і на навчання для людей, які тільки прийшли вже після Київщини. Бо багато хто, навіть з тих, хто служив там 10-15 років назад,
три патрони вистріляв і знаю, як перезарядитись, так, не спіша, там попоглядуючи. Але там те саме швидке перезаряджання, ну, це більш для штурмових підрозділів потрібно. А от пересування по місцевості, орієнтація на місцевості. Де треба дивитись під ноги, бо десь якась ниточка може бути натягнута, яка потім бахне. Ну, цього всього доводилось навчати, і коли спочатку там приходять, о, молодежі понабирали, розказують, а потім, коли дізнаються, що ти був, типу, як інструктор з вогневої підготовки, на полігоні вже стоять, слухають, що ти їм розказуєш. Ну, бо так, як із зброєю поводиться, я вмів, і так на строковій службі досить багато я стріляв, бо ну, там замість офіцерів їздив на змагання, і підготовка в мене була непогана, як мені здається, то на полігоні ми, ну, що змогли, то того навчили, бо інструкторів ми набирали спроміж себе. А, ну, потім вже переїхали ми, здається, в Чорнобиль, зачищали Чорнобильську зону, там і їхні точки бліндажі, і це вже ми майже як прикордонники були, але так як до кордону далеченько, ми просто прочесували от Чорнобильську зону. Я перепрошую, мене питання щодо Чорнобильської зони. Тоді багато розповідали, що росіяни були в цьому рудому лісі і світились. Наскільки це правда, чи ви, можливо, бачили? Ну, в рудий ліс ми не заїжджали. Ну, як казав один із їхніх генералів, нічого, наші діди окапувались і ніхто не заразився. Ну, але те, що сталося там все через 40 років, ну, то нікого не смущає. Так, дійсно, вони там окопувалися, там були інші підрозділи, вони поруч з режим лісом були і дійсно бачили ці споруди. Ми були в інших місцях, так, у них деякі бліндажі дійсно фанили. Ті, що менше фанили, ну, майже не фанили, от, ми їх і самі використовували, там же знаходили. То вони в пожарні шланги поховають це, як їх тротіл. Вони ховали в пожарні шланги, і щоб хоч якось транспортувати, бо всю свою техніку забивали, ну там, мародьоркою. А там десь знайшли, там, мабуть, з десяток тонн тротіла. Там вони не нарізали цих високовольтних кабелів, вони просто їх зрізали, і купа, яка, ну, це все приміщення, мабуть, зайняла майже до половини по висоті. Я не знаю, на що вони розраховували. Но, по-перше, воно фанило. Якщо його підпалити, опалювати, ну, то оболочку, воно ж буде, ну, неймовірно фанити. По-друге, ви не зрізали, як ви хотіли його транспортувати і куди? Ви приїдете до пана білоруса, каже, вам метал треба. Ну, як вони це собі уявляли? Але в Чорнобилі зрізали там кабелі. Ну, там, ну, такого маразму набачились. Заходиш в бліндаж, а там щочек Гейгера просто не своїм голосом кричить: «Випустіть мене!» Я не знаю, на що там був розрахунок, але такого дурастики там було дуже багато. Але в Чорнобилі мені сподобалось, там, блін, природа там крута. І іноді, там, де ми навіть жили і ходили там в 2-1.5 кілометрах від реактора, там багато де радіаційний фон нижче, ніж навіть в Києві на видобичах. В Києві там десь 36, ну, 0,36, 0,050 може фонить, а там було 0,16, 0,20. Ну, типу, це ще допустима межа. Так, були такі як локальні, такі якісь низовини або ще щось, де дійсно фонило, тріщав той щочок з усієї сили. Але загалом ми так. Мені здається, тут важливо, що у вас принаймні були якісь речі, якими можна виміряти рівень радіації. Сумніваюся, що росіян він був. Ну так. Ну, лікувалися ж, мабуть, горілочка, вона ж там трошки допомагає при радіації. Да, але скільки треба її вжити, щоб в режиму лісі вижити, я не уявляю. Ну, але навіть якщо вони повернулись, то їхня сім'я все рівно розпадеться. Що було після Чорнобиля? Після Чорнобиля був Донбас. Ми поїхали ешелонами. Нас відправили десь, мабуть, хоч би не в Запорізьку чи якусь область. Потім нас, ну, в 3-4 точки так перевозили з місця на місце, доки ми доїхали до Бахмутських країв. Ми одразу відправились, от, мабуть, точніше, один вечір ми переночували на території якоїсь там бази. І 14.06 ми відправилися в район Вуглегірської ТЕЦ. Угу. От, горизвісної, там, де
були і негарні відео, і деякі обставини. Ми десь 14-го приїхали, 15-16-го ми як на Вуглегірську ТЕЦ і одразу відправились на позиції перед нею. На той момент, ще там десь кілометрів 2-3, перед нею була позиція, називалась Хрести. На тій позиції ми просто як тримали певний час рубіж до 27 червня. А перед нами, якщо ти до 27 червня, перед нами внизу, біля очисних споруд, був ще один підрозділ, але там пацанів зносили просто артилерію, вони були в низовині, а опоненти були зверху. І там пацанів знизу просто знищували, вони не могли навіть собі укриття якесь викопати, бо там тільки виходиш, тебе за все, вони не зрозуміли, як тримались. І 26 числа, з 26 на 27 вони підійшли до нас на висоту. Ну і 27 в день нас почали штурмувати на цій же ж позиції, але той штурм ми втримали і там подальші декілька. З чого працювали по вас? Танчик. Дуже багато було танчика. Я запам'ятав цей звук. От, коли ти чуєш вихід і коли вже звик до ти розумієш, от на слух ти можеш відрізнити мінометку від танчика, чи від савушки, чи від арти. От коли танчик, ти чуєш виход, а потім і він, наче перед ударом, він як звук як пришвидшується. І в тебе є буквально 1,5-2 секунди, просто щоб отак як заархівіруватися, зжатися максимально, кудись впасти. Бо якщо ти почув вихід, через секунду він вже буде біля тебе. От так як вихідна швидкість, здається, там щось метрів 900 в секунду, а швидкість звука 300 метрів. Тобто він втричі вище від швидкості звука. Поки він долітає, ти тільки чуєш вихід, він вже біля тебе. От, і через це дуже мало часу. Були танчики, була мінометка, савушка. Є в мене декілька відео. Добре, що це було так далеченько, але із фосфором і зажигательними снарядами, коли воно так гарно, як після фейерверків, а просто такою шторою гарною падає, але там в епіцентрі просто пропалює все. Якщо фосфор потрапить десь на поверхню, він поки не перегорить, він не зупиниться, він пропалює і тіло, кістки, йому взагалі без різниці, він землю запікає. Багато поранень було у вас там? У нас позиція та, що була внизу, там кожен день 200-300. В деякі дні були там по більше десятка людей, 300-200, загалом 1-2 на день. На моїй позиції, з 27 числа було двоє противотанкістів. 200-300 багатенько контужених було. І найбільше тоді, коли ми вже, можна сказати, відходили з позиції, це 13-14.07, як казав командир, що, я просто не пам'ятаю точно, скільки це було по часу, але, як каже командир, 2,5 доби. Це був, штурмували 2,5 доби нас. Це було на якомусь неймовірному адреналіні, то там були і, здається, двоє двохсотих. Це був фагот. І басабом, якщо фагота бачили, що він загинув, то басабом, він побіг на сусідні позиції, але люди не знають, суматохи дехто. Поранених було дуже багато. Осколкові, кульові, контужені майже всі були. Я дуже добре знаю, скільки там було поранених з осколками і кульовими, бо я їх всіх мотав, може там двоє, які відійшли там по дорозі і не через мій госпіталь. А так всі прийшли через руки, всіх перемотував, перше допомогу. Хтось когось до мене приносили, хтось сам приходив, за кимось доводилось бігати. Віталія Ворона, того, як з бліндажа забирали, їм прямо в бліндажик прилетіло в укриття, на ньому бинтів було більше, ніж одягу. Там його просто пошматувало. Руки, ноги на місці, але важка контузія, дуже багато розсічень, осколків і ще щось. Тут всяко. Ви отримали поранення там? Ні. Хоч і під перехресним вогнем бігав, під реально такою крупною артою тягали людей. Ні, нічого. Контузило так, і вуха дзвоніло, і голова боліла. Мене спасли все-таки активні наушники, які допомогли мені,
Контузія – це ж як паратравма. Це як вибухова хвиля, яка б'є просто в мозок і тебе може дезорієнтувати, ще щось, тебе може нудити. А не було цього свисту і дзвону в вухах, бо не були активні наушники, ну, вони допомогли. І тому я міг комунікувати аж до останнього, тобто до майже ночі 14-го числа. І міг якби нормально попередіки спілкуватись, якось за комунікацію з підрозділу, тобто ти дивись туди, ти дивись сюди. Це все, ну, мені допомогли наушники. Ну і плюс до всього мені потрібно як було бути сконцентрованим, бо ну, прямо там правильно накласти бандаж, зупинити кров, локалізувати там поранення, це, ну, там треба триматись вкупі. Якщо можна порівняти кількість озброєння, яке було у вас і яке у ворога взагалі, наскільки не можна, порівняти. Дійсно порівняти не можна, бо ну, співвідношення, ну, 1 до 20, 1 до 40 в артилерії, це навіть нічого не сказати, бо там, де у нас мінімум два рази за день, там, ну, стрельне там по 6, по 8 снарядів. Тобто, по суті, у вас були лише міномети? Та в нас не було нічого. Це в нас могли прикрити здалека, да, там трошки постріляти. У нас було багато стрілецької зброї, там десь якісь кулемети. Потім хтось кинув в посадки ДШК. Мені, ну, тільки сказали, що в посадці Дашка стоїть одразу. За дошкою на плече, а вона близько 40 кілограмів, там кілограм 30 з чим-то, на плече закинув і з усіх ніг біжиш за нею, бо ну, таке в хазяйстві знадобиться, а це крупнокаліберний, там 12,7, якщо не помиляюсь. То, ну, наче озброєння і багато, але, ну, так, були там і джавіки, і енлави, і муки, АТ-4, ці, здається, які він, чешські гранатомети. Такого наче й хватало. Щось було сувенірне, ну, як затрофейне, щось пацани підігнали з інших позицій, коли відступали. І там, ну, наприклад, він вже поранений, він просто, вони залишали його нам. Наче всього і вистачало, але був такий один момент, це, мабуть, вже було якраз 14-го, через те, що от гранатометник, він може, ну скільки, 5-6 пострілів він зробить, і через те, що в нього вибух відбувається прямо під вухом, можна сказати, його трошки контузить. І так забрали всіх гранатометників і виходимо. От через дорогу від нас підбитий танчик на гуслі стоїть, а під ним там в ямці зібралася толпа цих орків. Гранат уже немає, докинуть. І купа цих пострілів для РПГ, купа ще чогось. А ніхто користуватись ним, і РПГшки десь не зрозуміло де. Uh-huh. І в результаті з однієї позиції біжить чувачок з енлавом, з другої позиції під перехресним вогнем біжить другий, щоб зустрітись у мене в трубі під дорогою, передати енлав і віднести його назад, щоб добити той танчик. Потім уже там години через 4-6 приповз гранатометник та лупанув прямо в толпу. Ну, так, просто через дорогу якраз вистачило відстані, щоб здетонував заряд з РПГ. І потім уже ті, хто намагалися втекти після вибуху, тих вже добив. Ну. А скільки в той час ворога вдавалося ліквідувати? Важко сказати. Там, ну, в нас, по-перше, розтягнута позиція, по-друге, було так, що ті, хто прикривали рубіж, от вони трошки на висоті знаходилися, і поле, яке донизу йшло. От вони, наприклад, починають косити одних, вони залягають. За ними починає йти підтримка там, з важкими кулеметами. Тут перша хвиля піднімається, вони самі себе в спину добивають. Ну, типу, як по першу хвилю, яка залягла ближче до нас, просто цим шашельним вогнем. Це як зараз, коли говорять про Бахмут, що як гарматне м'ясо штурмують, тоді, власне, на Донбасі влітку та сама тактика була, що кидали штурм на штурм. На одних напрямках так, це була м'ясна тактика, на других прям спіци підходили, заходили, бо ну, недооцінювати ворога це неправильно. Так, була і така тактика. Там взагалі не порівняти. От, як нам казали, що там були ці типа вагнера і ще якісь підрозділи. Оце в той момент на Бахмутському напрямку. Хто там ще були підрозділи? Ну, важко сказати, бо спочатку ми просто намагалися втримати позиції, там, щоб полізти когось прошманати, навіть за якоюсь документацією чи шевроном, щоб зрозуміти, з ким стрілкотня йде. Це було майже нереально. І потім нас вибили з хрестів, бо ну, там просто неможливо було тримати. Кожен бліндаж вже був обстріляний, там вирви біля них були глибиною в той самий бліндаж. Просто вони не попадали, але
там 2 метри від бліндажа, mm-hmm. вирває глибиною в 4 метри. Ну, а куди ви перейшли, на яку позицію? На саму Вуглегірську ТЕЦ. На саму Вуглегірську, і це якраз був час, коли нас повинні були замінити, бо дуже багато людей було, 300-ми, ну, там не тільки поранені, а це ж ті самі присловуті контузії, коли людина просто дезорієнтована, там, ну, просто блює від цієї травми. І плюс виснаження за той період досить сильно виснажило без відпочинку, ну, важко. Але ті, хто нас поміняли, вони не змогли довго. Ви сказали тільки що про багато травм, багато контузій. Це правильно, Максим? Особисто ви якось намагались дотями приводити? Так, от якщо, ну, перше, що при пораненнях, мені допомагав, ну, як асистент кум, позивний був, просто тільки поранений, я одразу кажу, кум, колоти солодку водичку, якщо людина в свідомості, просто, щоб підняти рівень от глюкози в крові, там, де, якщо є якийсь батончик, ну, щоб максимально, бо коли людина відключається, от, треба людину тримати максимально в свідомості. Якщо він відключиться, може збити сердечний ритм, може стати моторчик там, або якщо він хоч трошки транспортабельний, його буде просто, ну, він зможе там сам перелізти на спальник, чи може навіть однією ногою на одній нозі там вистрибати. Це, а якщо він відключений, як просто, ну, шматок м'яса, то, ну, так, таку людину важче і загрузити, і все. Mm-hmm. От. Ну і, в принципі, по інструкції ж повинен був тримати їх в свідомості. Ну і ще мені дуже допоміг так званий camelback, це як рюкзак з водою і з трубкою виведений. Якщо, ну, за кимось виповзав, от поки надаєш, там, наприклад, це вже не червона, там жовта зона, ну, що можна людину плюс-мінус перемотати, і, ну, ти не на прямому вогневому рубежі, а там, наприклад, той самий турнікет накласти. Я просто давав трубку, бо людина після поранення, ну, прям смертельно сушить. Я це на собі потім зрозумів. І поки я мотаю людей, я просто давав їм цей водички так попити. Це було дуже, мені дуже зручно. Там довгий шланг. Я собі спокійно можу в будь-яку зону до людини долізти. І людині простіше, і він в свідомості тримається. Після Вугледарської ТЕС куди? Там далі ж пішло, здається, за Вугледарською був Світлогірськ, потім Зайцеве, потім Кодема. От. І на Кодемі ми закінчили, потім нас перекинули. Але так по чуть-чуть я там і в Зайцеве був, і в Кодемі. Ми там все ж таки на утримання, але так як рубежі були не підготовлені, ну, який ти рубіж, там просто село, ховайся по хатам, де по грибам. Скільки змогли, тримали, потім нас в Константинівці зібрали, кажуть, можуть відправити зараз чи відпустку там, чи на доукомплектацію, ну, дати перекур, так би мовити. Ну, замість того відправили під Кураху. От в Курахово спочатку ми взагалі, ну, точку поставили, я приїжджаю трошки раніше від усієї колони приїхав, бо я забирав колеса на іншу машину з нової пошти. І я просто приїжджаю, дзвоню, кажу, командір, а ти знаєш, куди нам то, ну, точку, куди нам приїжджати? А це просто поле і посадка. У нас автобус, КАМАЗ, ще якісь машини. Де тут людей розміщати? Ну, я вже потім катався по різним, ну, по Google Maps, знаходив різні склади, великі підприємства, де, ну, по картам видно, що там велике приміщення, наприклад, і там можна поставити техніку. Ну, я там трошки покатався, пошукав, де можна поставити. От, декілька, ну, тенів, майже кожен раз знаходив якихось військових з різних підрозділів, каже, а як ти нас знайшов? Та кажу, ви ж ЗСУшники такі непредсказуємі, важко так важко знайти. Я 72-ку там тільки разів тричі, мабуть, знайшов. Ну, от. А потім нас, ну, буквально 2 дні я так покатався, пошукав, де техніку поставити, і поїхав вже на позиції. Ми виїжджали з якогось села, от недалеко від Катеринівки, там в якомусь будиночку ми там дислокувались, і потім зібралися і просто поїхали на позиції. От. На тій позиції я довго не зміг відвоювати, бо буквально на другий день, як я на неї приїхав, почався штурм. Це загалом весь бат там на позиції, ну, наприклад, 3 дні стоїть. Я на другий день приїхав,
І на третій день, там, чи на четвертий, нас так жорстко штурманули. Причому з авіації, з артою, з бронетехнікою. А штурмували, якщо не помиляюсь, 155-та там, чи якась ще морська піхота, чи бурятіки. Угу. От якісь там, здається, 155-та морячки. От. То, власне, тоді ви й отримали поранення? Да. Вони широким фронтом нас лупили і... З однієї сторони там був важкий кулемет Браунінга, нас прикривав, але нас від нього відрізали, бо рубіж був дуже сильно розтягнутий, і між людьми ніякої комунікації, зв'язку мало, нова позиція, що, хто, де, куди. От. Було дуже важко комунікувати. І ми якось збивалися, так кучкувались, доходили до найближчого СПшки, ну, спостережного пункту, де є зв'язок, і ну, від того вже відштовхувались. Я там в свою чергу. Бігав з картою і радійкою, бо коректував мінометку, ну там, щоб там бачу броня. О, все, знаходжу там по карті, де вона, даю координати. Ну, одну беху точно спалили, і одну командир був повинен підтвердити, якби ми зайшли на ту позицію, але нас вибили. Ну, можливо, на дві бехи навів. Але ну, якесь КПД було. Постріляти хоч не дуже вийшло, але. А як отримали поранення і коли це було? 14.07.19.40. От, все задокументовано, там все добре пам'ятаю. Контакт близький, справа від мене вже в окопах валяться, переді мною був близький, там з посадки лізуть. Тут артилерія криє, ну це вже прям, от ми один одного бачили. І це була або ручна граната, або ВОГ, або АГС. Ну, типу, щось невелике, бо якби це була міна 60-ка чи 80-ка, мене б розібрало. А так як ну, це було щось невеличке, я змогла там тільки ногу відірвати, то ну, щось таке, ще дяще. І я просто, як все сталося, оце то туман, нічого не бачив, бо очі землею закидало. Я був якраз поруч з бліндажем. Заповзаю, ну, зорієнтувався, заповз спиною в бліндаж, за ці всі поворотики, за останню стінку, як заповзав, хотів так, ну, типу, підтягнути ногу, бо вже зрозумів, що з ногою щось не так. І трошки рука сприснула, замість того, щоб взяти під ногу, так, типу, як за кістку себе підтягнув. Ну, болю, нічого такого не було. Я абсолютно спокійно до цього, ну, дивлюсь, ну, відірвало ногу. А хто наклав турнікет? Женя Артеменко. Тобто не самі собі накладали? Не самі собі накладали? Ні, він якраз був поруч, я зміг дістати турнікет, але через ну, такий шоковий стан, ну, руки послабли, я ну, відчуваю, що оцю липучку, так як воно ну, міцно там в підсумку зжалось, я не можу її відкрити, кажу, Жек, помагай, він допоміг мені накласти турнікет. Все, і я, ну, далі все каже, там, братан, тільки живий. Я далі залишився сидіти в бліндажі. Взяв пару пляшок води, просто щоб пити, обливатись на цей. От. Я дуже здивався, Максиме, дві речі, коли готувався до інтерв'ю. По-перше, як ви могли знімати самі ці відео? Я не знаю, це якось так спонтанно було. Я дочекався, доки ЖК вийде з бліндажа, бо мені просто незручно було перед ним починати знімати. Бо людина переживає, щоб я вижив, а я сижу, починаю відосики знімати. Ну, це було так. Не знаю, чи це від контузії, чи від такого особистого психотипу, але ну так, от, щоб була пам'ять. От тоді б я думав тільки про те, блін, я хочу це засняти. Бо ну, не було болі, не було нічого. Я єдине от, там, ну, алфавіт трошки відбило, я поганенько розмовляв певний час, ну там, буквально там день. А там потім сижу так, ну, розумію, що ну, немає ноги. Ну, чи через нею, типу, чи розстраюватись. Ну, от і все, так засняв, чи вже я знаю точний час, бо є відео, і я пам'ятаю, ну, через скільки після того, як наклався турнікет, через скільки я почав знімати, того знаю час поранення. От, але Женя, який наклав тут турнікет, він же там же біля бліндажа, я це ж загинув, то от при всій масштабності штурму, при скільки вони задіяли техніки, скільки там їхніх подохло. Це може неправильно прозвучить, але
1200 і один тяжкий 300, при тому, що вони там по декілька годин під бронетехнікою пыталися своїх визбирати. Ну, з таким КПД, я сподіваюся, воно дуже швидко закінчиться. Чому ви обізбол не кололи собі? Я смертельно боюсь уколів. І досі? І досі. Я, в мене кожен раз це починається. От, ну, коли був в госпіталі, там ваткою треба, ну що ж ти тією ваткою так довго треш? Та давай, тут тільки шприц до ноги підносять. Та ні, стой, зачекай, зачекай, ніколи. Ну, от, це з дитинства. От скарифікатор, оця железячка, якою кров з пальця брали, і уколи, ну це два таких моїх страха, ну прям критичних. А, я не боюсь болі, ну, типу, в плані там десь щось порізатись, десь щось вивихнути чи зламати. Ну, поболіло, та й все. А тут саме психологічний такий моральний страх. Так, я ну, там, не вибиваю шприц, я не ще щось. Все, я просто відвертаюсь, все, тільки забрали. Ну, нормально, не болить і не болить. Але якщо я бачу, як шприц заходить, ну там в шкіру, це жах. А коли ставили цю крапельницю. Оце як кошеня, яке за шиворот взяли, я от, оп, поставили крапельниці, і я не шевелюсь, доки її з мене не виймуть. Я просто нерухомий такий, до мене телефонують, я угу, потім візьму трубочку. Ну от, це такий дитячий страх. Ще одна історія мене теж дуже здивувала. Ви хотіли взяти з собою ногу і заформалінити, навіщо? Я не знаю, це мені, до речі, я їздив ось в госпіталь в Кропивницький до побратима, який тоді мене допомагав евакуювати. Він мені пригадав це, коли мене кладуть на койку і кажуть, типу, ампутація, тільки ногу, це ж первинна ампутація. Кажу, віддайте, та не віддамо це, типу, то не твоє, кажу, то не моє, то я думаю, дайте формальний гідом взагалі. Ну, не знаю, я в гарному гуморі тоді був. Так, у мене, ну, як по епікризу, типу, гемоглобін 40. Кажуть, що при гемоглобіні 30, ну, живих людей гемоглобіна 30 не буває. У мене був 40, але тим не менше я міг там, ну, я відповідав на питання, номер, дані, ще щось, ну, за ногу трошки полаятись. Це все було, і я не знаю, може це через контузію, може через психотип, ну, от така я людина. Ще ж там була така трошки кумедна ситуація, коли мені ставили катетер в ретро, бо я ж так, як ну, явно був би лежачий, і щоб в туалет можна було так ходити. Я відчуваю, от, типу, нога, ампутація, кажу, оставте, може приживеться. Та ні. І тут таке різке, от, як жження таке в районі паха. Шо? Я ж провіряв, вроді ж все нормально було. Та кажу, успокойся, ми катетер ставимо. Я кажу, тоді ногу забирайте. Це був найстрашніший день на війні. Я б не сказав, що це був страшний день. Це був звичайний робочий день. Не страшніший від інших боїв. Типу, він був більш такий неорганізований через те, що нова позиція, мало комунікації і дуже розтягнута. Ну, на таку кількість людей занадто розтягнута позиція. І ми ще ну, не могли нормально комунікувати. Ну, це було просто дуже багато таких непоняток. Але, як казав кот, каже, от ти красава, каже, нормально, ходив там людей успокоював. Я кажу, все, успокойтесь, зараз нормально, зараз він візьме радієчку, ну, зв'яжемося, спитаємо, що робити. Хтось кричить, давайте відступайте, нас усіх перевіть. Та підожди, зараз візьму радійку, зв'яжусь з центром, спитаємо, що робити, може нас чимось прикриють. Ну, я от, на фоні такого адреналіна, от, тобі прям, він грає, ти ну, максимально сконцентрований, тунельний зір, ти все перед собою чітко бачиш. На фоні цього всього я був ну, загалом спокійний в гарному гуморі. Тобто якусь там шуточку ляпнути, це було без питань. Тому це не був страшний день. Доволі парадоксальне, напевне, питання. Можливо, воно не зовсім навіть коректне, тому що війна, тому що це загибелі наших героїв, поранення врешті-решт. А був якийсь день, який для вас під час от повномасштабного вторгнення, якийсь найщасливіший, можливо, якийсь момент з війни? На моє день народження, 22 червня. Ну, по-перше, день народження. По-друге, мене запросили стати хрещеним. І по-третє, там товариш освідчився своїй дівчині. Ну, ми з однієї компанії, і товариш, та дівчина. Ну, от, там було просто. І сам найбільш такий емоціональний, інформативний день 22 червня. От. А такого, що прям пам'ятного, ну, мабуть, це ж 14.07, то там, ну такий, це був перший найважчий такий бій. І
ми залишились майже як в підкові, ну, як таке неповне оточення. І коли нас в трубі там 4 чи 5 людей, всі вже там контужені, хтось постійно перепитує те саме, бо ну, так він максимально дезорієнтований. До того, що робить? Ти просто скажи, що робить, я зробити. І сидить, ну, і людина там хитає. І там двоє лежать перемотані, в одного там нога прострелена, в третього ще щось. І зі мною тільки Петруха, там, ну, типу, ми двоє, хто хоч якось сприймаємо обстановочку, але розуміємо, що ми майже в оточенні, в трубі, чекаємо, не зрозуміло, чого треба тримати, ну, тримаємо, але кажу, давайте забирати, я вже порадійки казав на центр. Типу, або давайте нам когось на підтримку, або беру там, типу, відповідальність на себе і буду діяти по обстановочці. І кажуть, там Русик передав, Русик це командир роти, типу, що зараз до вас вже йде підтримка, там, ну, коротше, розвідувся, до нас йдуть. Ну, кажу, давайте так, центр. Ми вже не перший день, ви кажете одне, робите друге. Хочу почутися від Русіка. Ну, типу, в командирі я ніколи не сумнівався. І коли він потім мені розказував, він каже, якраз в цей момент вийшов з якоїсь точки і почув, ну, в когось цей парадійки, оце каже, хочу почутися від Русіка. І він каже, дус, типу, ждіть, зараз до вас прийде людина, заберуть вас. І все. І отак нас прийшли, забрали, то, ну, так. То був досить такий важкий день, так як і відповідальності в мене було, як і роботи, і відповідальності багато. Ну, всяко. От. Ну і, в принципі, ну, загалом я от отримав якесь, може таке, не зовсім правильне, але задоволення від цієї комунікації, від адреналіну, від цієї братської такої атмосфери. Ну, там було так душевно. Коли ви зараз бачите те, що коїться на Донеччині, на Бахмуті, чи є десь всередині бажання, я розумію, що це нереально, але бути там? Та звісно. Ну, мені хотілося, ну, як побільше, ну, взяти участь з пацанами. От ця вся комунікація, як ти, от, коли від тебе наче залежить, ну, ти, я там, наприклад, перемотати когось, а по факту я постійно там парадійкам, зв'язок, там, коректировка, ще щось, це так було. Я цим горів, мені це подобалось, і я шкодував не про те, що прилетіло, а через те, що прилетіло, я надалі не зможу це робити. От. Так, і хочеться і повернути, звісно, бо адреналін – це, мабуть, один з таких найжорсткіших наркотиків, він п'янить, він дуже сильно. Чому люди хочуть повернутися, бо за цими відчуттями. Дійсно, це як така напівзалежність. Якщо закінчити тему от військових дій, я розумію, що це прогнози, це не дуже питання, в принципі, коректне. Тим не менше, Кирило Буданов для мене таку доволі логічну аналогію навів, де ми зараз приблизно є. Це він сказав, що цей футбольний матч, рахунок 1-1, 70-та хвилина. Як ви відчуваєте, де ми зараз в цій війні? Ну, от... Дійсно, прогнози Буданова, ну, так як він людина компетентна і йому хоч хотілося б вірити, довіряти, мені дуже подобаються прогнози і, в принципі, багато в чому я погоджуюсь. Але зараз саме головне, щоб була нормальна підготовка у цій гвардії наступу і так далі, щоб людей нормально підготували і гарна підтримка тієї самої артилерії, авіації, ще щось. Або при штурмах, при штурмових діях наступаючі більше втрачають. Якщо не перебивати там якісь логістичні центри, центри постачання, там склади ті самі, якщо не відсікати позиції від забезпечення, а тупо штурмувати в лоб позиції, то це занадто багато втрат, і при дуже великих втратах і мотивація впаде. Тому я не берусь робити прогнози. Хотілося б, от дійсно, от як каже Кирило Буданов, я дуже хочу вірити в його прогнози, бо я ще минулою весною розраховував, Крим на бархатний сезон потрапить. Ну, може, в цьому. Щодо вашого одужання. Приблизно після того, як ви потрапили в лікарню, як була реабілітація, українські військові почали звільняти території, Харківщина, Херсонщина. Наскільки це допомагало одужувати вам?
Це ну, так досить сильно мотивувало от, в плані. Ти розумієш, що, ну, по-перше, те, все, що ти робив, так як ми в основному тримали, то те, що ми тримали, дало час підготуватись і іншим, чи вибити десь на інших позиціях. Тобто нічого не дарма. Ну і плюс воно так трошки дух підтримало. Та й взагалі підтримка від знайомих, родичів була ну, як якоюсь неймовірною. От. І та й плюс, якби. Я попав в гарний госпіталь. Ну, спочатку я був в Дніпрі, в Мєчніково, в реанімації близько, мабуть, 3 днів. Бо в мене було пробите легеня, і в мене в реанімацію, щоб я там не задихнувся, але по факту це трубочка просто заважала постійно. От. Але в лікарні, коли в Пироговку попав у Вінницю, там суперлікарі. Вони і як спеціалісти, і як люди, вони ну, відношення їхнє. І все це на такому загальному фоні допомогло реабілітуватись дуже швидко, буквально там через 2 тижні в мене купа трубок стирчала, такий портативний вакуумний насос, який був приєднаний до ноги. Я просто з ним вже ходив там на якийсь концертик, на стендап, я вже катався по Вінниці, в музей, і там ще, ну, я максимально культмасову програму ось розвивав. І завдяки цьому я досить швидко і реабілітувався. Це через організм ваш чи? Велику от роль зіграло все ж таки, я думаю, от лікування, там дуже багато було медикаментів різних, там капельнички, десь якісь уколи. От все дало вкупі. Так, організм, якби, у мене до цього там щось швиденько ранки заживали, але шов от на відео, яке я показував, там де сухожилля дійсно, воно зверху його видно, його можна по пальцям потрогати, але зашили і через 3 дні зняти шви. От, і загалом все, всі операції, там за 2 тижні мені провели там 8 операцій, і там через 2,5 зняли шви. Ну це досить швидко, я думаю, за 2,5 тижні зашити повністю там розірвану на шмаття ногу. Протезування вам провели у Сполучених Штатах? Так, це був штат Міннесота, місто Мінеаполіс, фірма, це Протез Фондейшн, створена вона лікар-протезист там Яков Градінар, він сам із Ужгорода, а директор фірми Юра Рашидзе, він, ну, така в нього історія. По паспорту білорус, мама українка, папа грузин, фірма в Штатах. От він, так як з діаспорою, ну там всі ж діаспори збираються в Штатах, часто якісь вечора. Коли все почалось, вони з Яковом почали спілкуватись і вирішили відкрити цей фонд. Фонд працює чисто за рахунок донати. Тобто, скільки вони назбирали грошей, стільки вони можуть поставити протезів. І, наприклад, вони в одну групу беруть 5 людей, в другу 9. Але 9 людей, ну це там, наприклад, всі ноги поставили, а ті, що 5, це може бути 8, це може бути 12 протезів, в залежності в кого, скільки кінцівок немає. Дуже різні бувають ситуації. Тому вони не можуть дуже багато людей протезувати, але роблять це супершвидко. В обід чи до обіду зняти мірки, а ближче до 4-ї години видати протез. Те, що в Україні чекають там місяць, 2 тижні можуть, ну там в залежності від фірми. Тобто це дуже швидко, це компетентно, і вони там купу бонусів в плані там давали запасні якісь частинки, різні демпфери, які можна регулювати жорсткість стопи, дали бігову стопу, така як крючок біговий. Там, те, як вони робили, от, ну, масова ця ж програма, ми були на родео, на баскетболі, на Чикаго Булс, на хокеях, ми були в купі закладів, ми літали в інші штати, Вашингтон, Орегон, там до океану. Вони дуже-дуже багато роблять і все роблять, ну, настільки ну, щиро і настільки сильно стараються. Ну, от я за місяць в Штатах з'їв більше борщу, ніж за останні 3 роки в Україні. Я хотів би запитати також про, попросити навіть розказати історію про фотографію, я так розумію, з хокею, де у вас нога стала підставкою під коло чи якийсь інший напій. Як це фото сталося? Це було якось так напівспонтанно, так як ми
ногами ще тільки починали користуватись, постійно все ж воно крутиться, десь щось там перевертається, і хтось, біля мене сидів один хлопчина, в нього нижче коліна немає ноги, і в нього, ну так як постутілий протез, тобто круті прийомник, він його зняв, поставив поруч і поставив в нього банку, здається, з якоюсь колою. Я так щось сидів, мені було трошки незручно, і я спочатку сидів отак, поклавши ногу на ногу, а потім перевертаю і думаю, о, поставив бокал. Кажу, пацани, а давайте зробимо. І ми так поставили всі бокали, ну і просто зробили фото. Ну воно дійсно таке воно атмосферне. Типу, ніхто, та ні, я не буду цього робити. Там, чи засоромився? Ні, всі такі, гей-гей. Це було як таке. Просто прикольне фото, і прийшла ідея взагалі спонтанно. Ви навчаєтесь зараз на психолога? Я зараз обираю між декількох навчальних закладів, так як ще на реабілітації, і не зовсім, ну, я не можу, в принципі, я не можу просто покидати лікувальний заклад. Мені потрібно кожен раз писати заяву, ще щось, і деякі виїзди у мене досить проблематичні. Зараз паралельно вибираю заклад і трошки дізнаюсь нюанс, чи мені потрібно отримати повну профільну вищу освіту як психолог-реабілітолог, чи це можуть бути якісь, як от курси, неправильно сказати, але якийсь скорочений екскурс, щоб можна було почати практикуватись і паралельно з цим після цього, точніше, навчатись. Оці нюанси я ще дізнаюсь, бо роботи от цієї дуже багато. Це просто неймовірна кількість людей з посттравматичними синдромами, з фантомними болями, з апатичними станами, з такими як моментами, коли люди починають випивати прям дуже сильно, і не тільки, то це все може бути як від стресу, це може бути через якісь інші обставини, чи як депресію на фоні поранення, бо не всі таке відношення мають, яке, наприклад, ну, і на подальше це буде дуже багато, от така, дуже багато буде, якби, так, роботи, ну, неправильно сказати, пропрацьовувати це все, і спеціалістів потрібно більше. Плюс статистика ж це не показується, але після АТО, там перших років, люди, ті, хто брали в перші роки участь, скільки закінчило там життя самогубствами, там, ну, рахунок іде на тисячі. Я правильно розумію, Максиме? Тобто, по суті, ваша місія в майбутньому, ви так бачите, це працювати, це допомагати військовим психологічно, так? Так, і, ну, якби і працювати, і залишитись саме в лавах ЗСУ. Бо, ну, по-перше, цю структуру я плюс-мінус добре знаю, мене все влаштовує. А це як може здатися, як з меркантильної такої сторони, але тим не менш, я можу залишитися, отримати звання, посаду, і це як плюс-мінус кар'єра з однієї сторони, а з іншої все ж таки. Я розумію, що оце зараз буде дуже зараз і на подальше, там це ще на десятки років буде дуже актуально. Та й мені досить просто комунікувати з людьми, тому я обрав саме цей напрямок. Ви розумієте, звідки у вас особисто такий оптимізм, який ви випромінюєте, ну, на відео, яких я бачив, і тут зараз? Ну, ні, насправді не розумію. Я от завжди повторюю два таких, як неприхливі фразочки, які допомагають мені. Перше, це щось не подобається, зміни не можеш змінити, не парся. І друга, яку мені батько підказав, колись каже, єдине, що я не можу, це бути мамою. Все. От я на цьому якби будую наразі свій світогляд. І так є якась стресоустойчивість така. Ну, звідки вона взялась, я не знаю. Може, завдяки подорожам, що я багато чого бачив, багато з ким спілкувався. А десь, ну, як на фоні життєвого досвіду. Але от такі критичні моменти, чого я поводжу себе саме так, я не знаю, звідки це взялося.
Ну, очевидно, що не всі бійці мають такий характер, такий психотип, так, як ви. Кожен по-різному переживає це. Як бути цим людям? Це перше питання. А інше, з якими складнощами зараз військові, які отримали поранення, стикаються? Ну, як бути людям? Тут дуже багато залежить від колективу. Якщо в колективі заведеться 2-3 панікюра, наприклад, на взвод там, на 30 чоловік 2-3 панікюра, вони дійсно можуть налаштувати от всіх ну, на таке, та ні, все, нам кінець, ми не можемо, у нас нічого немає. От таких людей треба не те, що ізолювати, а просто... Ну, і до раціонального їхнього мислення не звернешся. Ну, дійсно, ці люди сильно, буває, заважають. А для цього всього потрібно, по-перше, підготовка злагодження. Щоб люди, не те, що вони там на полігоні двічі постріляли і все, злагодження прийшли. Ні, робота підрозділами, орієнтація на місцевості, щоб їх хоча б на місяць, десь вивезти на якісь полігони, чи за кордон, чи в Україні. Щоб вони звикли один до одного, знали, хто чого вартий, і ну, просто дізналися хоч один одного. От це досить важливо. А друге, що ну, ще стикаються військовослужбовці, зараз найбільші дві проблеми – це документація, коли люди потрапляють в медзаклади з пораненнями, чи з, ну, з різними, навіть з тими самими осколковими, легкими. Люди не знають, де брати документацію, яку документацію. Тобто не знають, кому і які питання задавати. Їм потрібно або телефонувати до керівництва батальйону, воно може бути на нулю або ще десь, і займатися кожним індивідуально, керівництво не хоче. Тому було б дуже круто, якби був просто перелік документів, який, я думаю, не важко зовсім зробити. Коли ти потрапляєш на лікування до госпіталя після того, як тобі оформили форму 100, це там просто ти поранений записаний, і був такий штатний список документів, який тобі потрібен, і щоб його ти міг направити в частину, і вони тобі видали по списку, а не ти, ой, а мені форму 5, а мені ще оце, а мені оце, оце. От, це перше, що немає ніякої вивіреної системи. І друге, це пост-реабілітація після лікування, після медикаментозних, після обезболів. А коли люди підсідають на різні там знеболюючі, на опіфіни, яка на опіумній основі комусь прописують. Тобто це препарати, таблетки, які вважаються в принципі наркотичними. Так, вони йдуть не під суворим контролем видаються, але все рівно рецептурні. Угу. Це дуже великий перелік різних медикаментів, які людям прописують, і через те, що немає реабілітації, як з психологами, от, з приводу фантомних болей, люди лікуються знеболюючим. Так, знеболюючі одні допомагають, інші просто трошки як таке свідомість перемикають, можливо, на інше. Ну, так, вони ну, людина такі, трошки як випивши, наче, ну, типу, замутнює трошки свідомість. І ще через це може переставати боліти, але коли ти там спочатку раз в день, потім два рази в день ти цю ж таблеточку або укольчик робиш, а через пару місяців ти вже просто лупашиш його раз за разом, бо в тебе підвищується чутливість, організм сам вимагає, щоб ти в нього щось закинув. І так як з цим ніхто нічого не робить, люди просто дуже жорстко на це підсідають. Немає алгоритми дій, як рехаби от після наркотичної залежності людей там спочатку на легший препарат, там закривають приміщення якесь, спочатку на легший препарат, потім зменшують дозіровочку, угу, і потихеньку він сходить з цієї колії. Тут же ж взагалі свобода, роби, що хочеш. Тому це супер велике опущення от Мінохорони здоров'я, чи там здається ж це їхня компетенція. Та може Міноборони навіть. Тут так, тут напевно йдеться про комунікацію між різними структурами, які мали би це питання вирішити. Ні, бо ніхто не прийде до того самого лікаря чи психолога, каже, ну все, капець, я лупашусь на албуфіном там 7 разів на день, що мені робити?
ну, людині просто ні за чим це робити, бо воно вже як звичка, навіть людина сама не помічає, що скільки вона там вживає. От. І ті самі, хто навіть там не колиться чи не закидає якісь таблетки, багато хто ну, бухати реально починає. На це все також треба реабілітація як з психологами, так і з медиками. Тому от основні тези – це документація і алгоритм дій після потрапляння, щоб хоча б був список документів і кому задавати питання по цим документам. І друге – це постреабілітація в різних центрах, санаторіях і так далі. На сам кінець ми починали з вами спілкуватись про сноуборд. Зимовий сезон минає, буде літній сезон. Що ви будете робити, які гештальти спортивних змагань будуть закритими вами влітку? Окрім того, що тижні через півтора сноуборд, то до літа я вже ж таки планую, може десь за місяць, отримати новий протез. І як я домовився з фірмою, я їм сказав одразу, що я вимагаю, прям, щоб було в моєму протезі. Основним було це можливість таки ходити в Карпати. Я занадто багато часу там провів, щоб зараз так різко перестати це робити. Я влітку, не цим літом, бо так як якщо я залишусь в ЗСУ, а війна до літа ще йтиме, то піти в Карпати, це буде може навіть трошки неправильно. Бо лікування в мене до того часу точно закінчиться, я вже повернусь. Але якщо буде можливість, я хочу знову пройти Чорногірський хребет. Просто від села Луги Рахівського району вийти на Чорногору через гору Васкул і до попа Івана Чорногорського, Гутин Тамнатик, Гаварла, Петрос і вийти в селі Ясиня. Отак я хочу. Дуже дякую вам за розмову. Я переконаний, що ви настільки сильна людина, що це точно відбудеться. Я дуже дякую і за цю розмову, і за те, що ви захищаєте і будете далі захищати країну, і за те, що ви є прикладом, який надихає інших наших військових і не лише військових, а звичайних людей в тилу. Це був Максим Даценко. Солдат 72-ї бригади окремого батальйону номер 48 окремий стрілецький батальйон. Дуже дякую вам за розмову. Дивіться Львів Медіа, підписуйтесь, коментуйте, ставте лайки, побачимось.